питання. Вчора купив черговий випуск Автолегенд номер 161, РО 243. Давайте розпакуємо і подивимося. Ось така моделька вийшла. АРО 243. Фари окремою деталькою йдуть. Дзеркала, шкірки лобового скла. Окремі детальки. Пофарбована гарно. Ніяких плям чи клею не видно. Все гарно зібрано. Задні стопи окремими детальками йдуть. Як знизу пише АРО 243, масштаб 1:43. Видно задній міст, передній кардан, що йде до переднього моста. Імітація баку. Салон чорний. Давайте подивимося її ближче. АРО – це румунський позашляховик. Вони випускалися в різних варіантах. Саме такий варіант АРО 243 з дизельним двигуном. Я бачив в нас в місті, зробив декілька фото, я вам в кінці відео покажу. Ми спочатку випускалися на базі ГАЗ-69. Це була практично копія руського газика. А пізніше ми почали робити вже свої. Це 243. Ось такий, як я бачив в нас в місті. 241. П'ятидверний, 243 двохдверний. Це вже нові АРО 90-х років. Ось такі були. Це наша моделька. Це військовий. Це як в салоні сидіння.
Хулючок тут був, вентиляція, знак РО, 243. Ну, такий в салоні був. Вигляд ззаду. Це двигун. Можна було причепити різні причандалі, каністру, лопату. Це всередині він так виглядав. Дві бокові лавки. Це в піському варіанті. І наступна має бути Ніса 521. Давайте подивимося, які я зробив фотографії АРО 243D. Ти моя остання любов, моя машина, ти і я напилися знов, моя єдина, на смак бензина й кави. Ну що ж, дякую за увагу. До нових зустрічей.